Вот это то, на что я собирала деньги. То есть это железная конструкция, стоит очень-очень дорого. Титановый сплав, и они индивидуальные. $2,500, які Ольга Кравцова збирала декілька років на операцію, просто посеред білого дня зухвало викрали із її квартири. Вдома саме нікого не було, Ольга знаходилась на спортивних змаганнях в Одесі, і грабіжник, скориставшись прибудовою на першому поверсі, забрався до квартири через вікно. Це все з коробками валялось на кроваті, все зібрано, от ці от, бачите, от це все витащили, вигрібли. Матір Ольги була за містом. Про те, що квартиру обчистили, забрали гроші та прикраси, їй повідомив син. Перед тим, як йти на роботу, він залишив вікно на кухні у режимі провітрювання, чим, власне, і скористались зловмисники. Дзвонять, приїжджайте, все, мама, приїжджайте, там сидиш чи стоїш, стою, говорю, сижу, садись, говорить, слушай, так і так нас, говорить, грабанули. Грабіжника в квартирі першими помітили сусіди, розповідає Ніна Костянтинівна. Він, тікаючи від них, вистрибнув з вікна другого поверху та зламав обидві ноги. Але його поплічник, який чатував на вулиці, зник разом із грошима, які йому встиг передати горе-втікач. При прыжку з вікна він зламав собі, повредив обі п'ятки, ступні, і його таким образом змогли схватити, задержати. К тому моменту під'їхала поліція. Вот. Ну, зараз говорять, що він не задержан, він був в лікарні. В больнице его отпустили, он уже дома. Человек вполне мог уже уехать, сбежать где-то или даже за пределы Украины. У поліції кажуть, вирішують питання щодо повідомлення чоловікові про підозру. Йому 27 років, він безробітний, раніше судимий за майновий злочин. Його напарника оголосили в розшук. Тим часом Ольга каже, вже декілька днів не почувається у безпеці. Бо якщо чоловіки не затримані, можуть повернутися до її квартири знову. І те, що вони грабували квартиру, де стоять інвалідні візки, милиці та гори медичних документів, наводить на думку, що від них можна чекати всього. Сама ж не знає, що робити далі, адже тепер вкрай потрібна їй операція із ендопротезування коліна віддаляється на невизначений термін. И это очень дорогая система. Горздрав ее не оплатит. Нам сказали, что мы должны сами за свой счет делать эту операцию. Там в районе 200 тысяч, 200-230 тысяч, грубо говоря, гривен. У Ольги з дитинства вкрай слабкі суглоби, які поступово руйнуються. Через що навіть декілька хвилин на ногах завдають їй нестерпного болю. І хоча поки що Ольга не знає, де шукати гроші на операцію, каже, що ця ситуація допомогла їй зрозуміти, скільки поруч із нею людей, які будь-якої миті ладні прийти на допомогу. Тим часом, за даним фактом, слідчі Московського відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 15 та частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України – замах на крадіжку. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новості».